пробації України 5 років. У лютому 2015-го служба виконання кримінальних покарань реформувалася. Головною особливістю стала зміна напряму роботи. Працівники пробації не тільки здійснюють контроль за поведінкою засуджених, але й ведуть соціально-виховну роботу, допомагають клієнтам у вирішенні проблем. На обліку у криворізьких центрах пробації як дорослі, так і неповнолітні. Олександр ділиться, із допомогою фахівців пробації отримав шанс на нове життя. У меня статья была 309-1, мне дали 2 года условно. Это употребление, самоупотребление наркотиков. Сотрудники нормально ко мне обращаются, не грубят, помогают насчет работы, в центр занятости отправляют справку и все такое. Сейчас нормально, как бы устроился на работу. Прошлым не занимаюсь, но занимался, покалывался ширкой. Траву не курил, жесткий наркотик употреблял.